У кожній команді три чоловіка, розповідає міжнародний арбітр змагань шахів Анатолій Харков. Грають представники будинків інтернатів там з різних районів області, з Дерезнянського, з Білогірського та інших районів. Команда Донецького психоневрологічного інтернату представляє Віктор Царик. Він фаворит гри у шашки. Чоловік каже, грає у різні настільні ігри. Граю в шашки, і доміно, і в шахмати. Це грає. Учасник Олег Яроцький на таких змаганнях втретє. Чоловік переконує, постійно займається спортом. Ходьбою в основному. Ходьбою в основному ходжу на довгі дистанції, до 30 кілометрів. Фехтування, в армії бігав крос. Світлана Соломна в шахи грає з дитинства. Цього року здобула срібну нагороду на чемпіонаті України. Жінка додає, такі змагання покращують настрій. Можливість поспілкуватися для самих підопічних, поприїжджали з району, да, побачити старих знайомих, пограти. Так. Якісь результати показати, захистити честь свого закладу. Світлана Соломна каже, для перемоги на змаганнях із шахів однієї підготовки замало. Напевно, залежить дуже багато від досвіду, да, скільки ти змагань там береш в таких серед сильних спортсменів. Психологічний настрій також, якщо ти не боїшся суперника, важливо. Ну, якщо також фізичне здоров'я, да, якщо голова не болить, теж всі ці фактори грають роль. Світлана Соломна працює бухгалтером. Окрім шахів, любить активний спосіб життя. Люблю подорожувати, от, квіти люблю, вишивати. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.